Зараз ми знаходимося в гіпохлоритній. Ця гіпохлоритна виготовляє гіпохлорид натрію. Це для знезараження води. Саме гіпохлоридом натрію проводитимуть дезінфекцію житомирських мереж. Такі роботи є планові, їх проводять двічі на рік. За потреби і більше. Це, як би сказати, це сіль. Сіль дуже високої якості, вона очищена, вона дуже така дрібненька. Для того, щоб вона добре розчинялася і готувався розчин для електролізу і виготовлення гіпохлориту натрію. Наразі тривають підготовчі роботи. Саму промивку резервуарів води робитимуть у ніч з 28 на 29 червня. Це йде промивка резервуарів, їх дезінфекція, другого-третіх підйомів. Так само йде промивка і дезінфекція тупікових мереж. Так само йде промивка пожгідрантів, випусків. Усі процеси промивки контролюватиме лабораторія. Вони відбиратимуть зразки, досліджуватимуть, чи не лишилися у воді залишки реактивних реагентів і чи безпечна вода для вживання у їжу після завершення усіх робіт. Фахівці підприємства кажуть, робити улітку таку дезінфекцію важливо, адже через спеку вода нагрівається, а тому може збільшитися концентрація марганцю та заліза. Є така можливість все-таки воду, мережу промити, і щоб вода була кращої якості. Житомирянам наголошують, митися під такою водою абсолютно безпечно, а от пити чи готувати їжу у ній – ні. А тому людей просять зробити добовий запас. У цей час вода абсолютно безпечна для санітарно-гігієнічних потреб, її можна використовувати в господарських цілях, водночас її не слід використовувати для приготування їжі. За 24 години вода буде абсолютно придатна для використання в їжу. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.